Згідно даних моніторингу, по ситуації станом на 19 листопада хворих на гостре респіраторне захворювання налічується близько 20 тисяч осіб. Представники Державної санітарно-епідеміологічної служби запевняють, область знаходиться нижче епідемічного порогу на 50%. І з цього числа в структурі десь 70% захворівших – це діти у нас до 18 років. З приводу захворюваності у нас було госпіталізовано, по даним лікувально-профілактичних закладів, було госпіталізовано 735 хворих, із них 520 – це діти до 18 років, інші – дорослі. Ситуація в Чернівецькій області є по всіх адміністративних територіях, не епідемічна, нижче епідемічного порогу, тому у нас зараз питання епідемії не стоїть абсолютно. Ми знаходимося в сезонному рівні підйому захворюваності на грип ГРВІ, як і в кожному році. Занепокоєні в санітарно-епідеміологічній службі малою кількістю щеплень. Не вдається охопити ту кількість груп населення, які передбачені планом, а це медичні працівники, діти, що входять до організованих колективів та інші. Мало би бути прищеплено, як було визначено планом, бо складається план щеплень, мало бути прищеплено 30 тисяч 30 осіб груп ризику. Прищеплено 159. З приводу чого склалась така ситуація? Ну, по-перше, це була відсутність вакцини. Як ви знаєте, довгий тривалий час вакцина була відсутня на території області. Зараз у нас є в наявності на території області вакцина «Vaxgrip». Її вартість 126 гривень. Це спразу шприц-тюбик, який вводиться в медичному закладі без проблем, при наявності, звісно, показів і огляду лікарями. Проте, незважаючи на рекомендації лікарів, опитані нами городяни, не всі бажають вакцинуватись. Хтось довіряє народним методам, а хтось не вірить в ефективність запропонованої вакцини. Вакцина. Обов'язково. І навіть дитину свою так само. А зачем? Я так його переношу. Можливо, є якісь певні народні методи профілактики використовувати? Чеснок їм, кожен день. Та одягаємося. І все. А як же вакцина? Ні, без вакцин. Чому? Не знаю, не довіряю. Петро Гайдащук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».